Рятуйте, рейдери! На Дніпропетровщині створять робочу групу для протидії рейдерському захопленню сільськогосподарських підприємств. У регіоні правоохоронці, чиновники, представники Держгеокадастру, юристи та керівники фермерських організацій. Усі разом протистоятимуть зловмисникам. Це особливо актуально під час жнив, наголосили на нараді в облдержадміністрації. Більше у сюжеті. Віталій Старишко фермерує з 2009 року. Нині він голова Асоціації аграріїв Придніпров'я. У цій громадській організації об'єдналися з півсотні фермерів Дніпропетровщини. Загалом обробляють приблизно 500 гектарів землі. Вирощують соняшник, пшеницю, кукурудзу, рапс. Спеціально всіми фермерами, тобто зібрали і створили цю громадську організацію Асоціація аграріїв Придніпров'я для того, щоб избегать вот эти вот рейдерские захваты и все остальное. То есть, когда ты один, то на сегодняшний день один ты ничего сделать ты не сможешь. А когда все вместе, то есть всеми усилиями, то есть намного легче, намного проще работать. Втім, не всі можуть так себе захищати. Очільник іншої громадської організації аграріїв Дніпропетровщини Анатолій Гайворонський скаржиться на беззаконня. Хтось кудись не заїде, це 100%. Такого не було ще року, щоб ніхто ні в кого нічого не одняв. На Дніпропетровщині випадки незаконного використання землі не поодинокі, говорить представник Держгеокадастру регіону Ігор Жила. Стверджує, вони приймають скарги від аграріїв та повідомлення про порушення і виїздять на місце, перевіряють документи на землю. На території Дніпропетровської області 300 земельних ділянок. У нас через департамент економічного розвитку надійшла інформація, що використовується з порушенням земельного законодавства. Ми вже організували перевірки. На антирейдерській нараді і правоохоронці запевняють, у них відпрацьований алгоритм, як діяти у випадку захоплення земель. Головним управлінням створена робоча група, яка у случаї виникнення якихось подій виїжджає на місця, де виникають такі конфлікти, фіксує даний факт і дані. Далі приймається рішення згідно законодавства. Фермери Дніпропетровщини мають спати спокійно і не перейматися, що їхній врожай чи землі відберуть, говорить перший заступник голови облдержадміністрації Володимир Орлов. Є такі громадянсько-правові відносини, які саме аграрії кваліфікують як рейдерство, але там є такі неузгоджені відносини. Хтось комусь передав участок, щоб він вирощував, і коли виростив, розпочинаються вже спори стосовно того, чий буде врожай, яким чином він буде розподілятися, таке інше. Тому наше завдання, щоб не дати ніяких збудників в цьому напрямку, щоб все виходило мирним шляхом і не було ніяких зловживань. Відтак, аграрії Дніпропетровщини мають передусім привести до ладу документи на свої землі. Треба звернутися до Державного земельного кадастру, отримати витяг актуальний. Якщо дані, які знаходяться у витязі з Державного земельного кадастру, суперечать або відсутні, суперечать тим даним, які подаються власникам або орендарем, у державній реєстрації буде відмовлено. Тому, по-перше, необхідно провести державну реєстрацію відповідно до чинного законодавства. Рекомендують землевласникам і скористатися послугою «СМС-маяк» через онлайн-сервіси юстиції. Там можна бачити, що хтось зазіхає на ділянки. Відтак встигнути захистити своє майно. Про рейдерство можна повідомляти й на гарячій лінії Міністерства юстиції. 044 364 2393 044 237 09 96. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».